Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model 3. Зараз я знаходжуся в Бухаресті на зарядці Supercharger. В цьому відео я буду показувати, як я їду з Бухареста через Сибію на Клуж-Напока і далі з Клуж-Напока на Закарпаття. Ця дорога займе нас 2 дні. Ми виїжджаємо сьогодні, не з самого ранку виїжджаємо післяобідній час, тому ми сьогодні їдемо до Клужа, а далі завтра їдемо з Клужа. Ця дорога буде нова для нас, ми по цьому маршруту ще не їздили. Отож, зараз закидемо останні кілометри і будемо їхати. Поїхали! Отже, перша година дня, у нас заряджена батарея до 95% і виїжджаємо на Supercharger в місті Сибію. До нього їхати 280 км, по прогнозу приїдемо буде 30%. Насправді там частина шляху автобан, а частина шляху гірський серпантин. Так що будемо їхати і швидко, і повільно. Тому займе дорога майже 4 години. Одна штука прикольна є. В мене в машині американський модем. І на американських модемах частоти LTE, вони не такі, як на європейських модемах. І через те в мене, наприклад, не працює 3G інтернет. В Україні працює інтернет не на повну потужність, а лише в тих місцях, де частоти пересікаються з американськими. І таким чином за кордоном, в принципі, також не мав би працювати інтернет, тому що за кордоном європейські частоти. Але ні. В мене того року працював інтернет в Хорватії, а зараз в поїздці через Румунію, Болгарію і Туреччину у мене інтернет працює всюди. В кожній з цих країн працює американський модем LTE. У мене стоїть сімка Kyivstar. Мені, в принципі, навіть не довелося купувати собі ніякого роумінгу, оскільки Vodafone дав мені 10 ГБ на місяць. Я собі ці 10 ГБ використовую і в Туреччині, і в Румунії, і в Болгарії. А Life дає в кожній країні по 2 ГБ, Kyivstar дає 15, але в Туреччині не дає. Так, отже, ми приїхали тепер в Сибію. У нас 18%, а проїхали ми 280 кілометрів на 80%. І дуже велика витрата енергії через те, що стояли в жорсткому заторі довго. Ось такий от консампшн. І їхали часто під горку вгору. Заряджаємо тачку на суперчарджері і йдемо їсти. Тут великий торговий центр, багато всього, всякі кафе, магазини, ашани, таке інше. Поїли, перекусили, нормально повечеряли. Тепер тачка заряджена у нас майже до 100%. Сідаємо та їдемо далі на Клуж-Напока. Там буде ще одна підзарядочка, така маленька перед тим, як йти спати. Погнали! Отже, по цій карті ми їдемо по Порожнечі, а по цій карті ми їдемо по автобану А10. Причина в тому, що на картах 19-го року автобану А10 ще не побудовано. І карта Тесли не будує маршрут через нього, тому що його ще не було в 19-му році. А на Google картах він вже є, тому їдемо по Google картах. Оце та проблема, що карти не актуальні, тому що в картах 21-го року немає України. І тому ніхто не оновлює карти, тому що треба карти з Україною мати. А карти з Україною тільки 19 рік. І, власне, ми всі чекаємо, поки Tesla нарешті зробить карти 22-го року, де буде вже нарешті і Україна, і оновлені всі карти. Тому що зараз доводиться абсурдна ситуація, я їду по автобану, якого тут нема. Отже, на годиннику 9:30 вечора ми приїхали в місто Клуж-Напока. І тут в автосалоні Audi заряджаємося на станції потужністю в 150 кВт. Тут станції є 2 конектори, вона дає одній машині 150, а другій машині може дати 75. І тут ще друга станція, яка також дає 75 кВт, плюс ще змінний струм є, як варіант. Але тут робити нема чого, в принципі, тобто це автосалон. Тут через дорогу є заправка, може хіба що піти на заправку. Мабуть, це єдина станція в Клуж-Напока, яка видає потужність 150 кВт. Тобто для нас це, в принципі, єдина станція, на яку варто заїхати, оскільки наша машина може таку потужність приймати. Покажу зараз, яка потужність надається в машині, і вирушаємо. Отже, заряджаємося тут в 135 кВт. Нам дає станція.
І прокладаємо вже маршрут на завтра, що нам треба буде їхати в Закарпаття. І по маршруту ми приїжджаємо в мінус 21%. Тобто нам треба мінімум 30% тут набити, щоб доїхати нормально. Краще 40%. Тобто це нам треба до 80% десь зарядитися, до 85%. Тож зарядила машину до 80%, тож завтра, коли будемо виїжджати, нам має вистачити нормально доїхати до кордону і далі до Закарпаття. А запас має стати 25%, то я очікую, що десь в 15 ми приїдемо. Зараз 9 вечора вже, їдемо поселятися в готель. The next morning. Отже, на рахунку 8:20 ранку. На годиннику. Ой, на рахунку, да. Отже, на годиннику 8:20 ранку ми поснідали і виїжджаємо з Клуж-Напока в напрямку міста Баямаре. До міста Баямаре йде більш-менш дорога, а з Баямаре буде дуже жорсткий, дуже стрьомний серпантин. Їхати на відстань не дуже велико, десь приблизно 200 кілометрів, але час займе близько 4 годин. Отже, проїхав вже Баямаре. Від останньої зарядочки у нас прийшло 150 кілометрів і розход був 130, в принципі, дуже низький. А зараз у нас планується найжорсткіший серпантин взагалі за всю нашу поїздку. І графік просто якийсь дико чумний. Він каже, що у нас буде дуже сильний розход, тобто, скоріш за все, буде дуже жорстка горка. До 35% маємо опуститися, а потім рекуперація до 45%, тобто 10% маємо підняти на рекуперації. Я такої штуки ще ніколи не бачив. Приїхали в Сігет-Мармуреші, пройшли кордон румунський за 10 хвилин. Не було взагалі черг ніяких, не було взагалі ніяких машин. Зараз їдемо по старому дерев'яному мосту, який з'єднує Румунію з Україною на українську сторону. Подивимося, скільки займе перехід України. На годиннику 12:35. Отже, приїхали з Солоцина, заїхали вже в Україну, зайняла нас українська таможня 20 хвилин. Трошки там нас подивилися вантажі, те, що ми веземо там чемодани, коротше, багаж дивилися в основному. Ніяких питань не задавали, чи як ми виїхали, то в принципі їх не сильно цікавило. Так що вже в Україні їхати нам ще залишилося 44 хвилини по Закарпаттю. І приїжджаємо, у нас був прогноз 20%, а тепер у нас прогноз 32%, при тому, що ми не сильно втратили на серпантинах. Так що, вон, їдемо. Все, доїхали до фінального пункту. Заряджаємося від 220. Повна зарядка до 100% займе 22 години. Приїхали на запасу в 30%. Вся поїздка вийшла 706 кілометрів з Бухаресту до Закарпаття через Солотину. Розход такий 17. Я нагадаю, що в цій поїздці у нас була лише одна платна зарядна сесія, решта зарядок були безкоштовні. Безкоштовні суперчарджери в Бухаресті та в Сібіу. І також зараз ми заряджаємося фактично безкоштовно, тому що це по тарифу по гривна 68 за кіловат-годину. Тобто повна зарядка займе тут до 100 гривень машини.
Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Була цікава поїздка. Ви поставите лайк цьому відео, скинете посилання на нього своїм друзям, а також підпишитесь на цей канал, оскільки на цьому каналі будуть ще дуже прикольні відео. Тож, до зустрічі, до нових відео. Бувайте!